вітання глядачам телеканалу «Центральний». Сьогодні я з випуском новин. У студії буду я, Олена Лісна. І далі традиційно коротко про головне за день. У Полтаві відновили рух приватного транспорту. Верховна Рада визначила дату інавгурації новообраного президента України. Пам'ятник Івана Мазепи одягли у вишиванку. Поїхали, але по 5. В місті таки почали курсувати маршрутки та автобуси. Нагадаємо, 5 днів перевізники не виїжджали на маршрути, бастуючи проти низької вартості проїзду. По місту курсував лише комунальний транспорт. Ситуація змінилася після підписання двостороннього меморандуму про співпрацю між перевізниками та міською радою. Подробиці в сюжеті Ірини Щербак. 5 днів жаху, тисняви та довгих очікувань на зупинках для полтавців скінчились. Містом почали курсувати автобуси та маршрутні таксі. Віра та Василь Кравченки сьогодні без проблем дістались з Алмазного до центру. Чекали автобус недовго. Головне, розповідають, доїхали без тисняви. Ми щасливі, що сьогодні ми доїхали добре. А був такий день, когда чуть меня не задавили. Це було в те дні, коли не було маршруток, автобусів. Перевізники вийшли на маршрути після підписання меморандуму з міською владою. Останні погодились підняти вартість проїзду до 5 гривень. Натомість перевізники зобов'язались підвищити сервіс. Зокрема, перестати грубіянити жителям, не палити під час руху та слідкувати за чистотою в салоні. З перевізниками вчора був підписаний меморандум, знайдений компроміс. Я сподіваюся, що тепер сторони, які підписали цей меморандум, будуть виконувати ті зобов'язання, які взяли на себе. Полтавка Любов Кльок готова платити 5 гривень за проїзд. Проте не більше. А загалом, переконана жінка, місту потрібно збільшувати комунальний транспорт. 5 – це приємлимо ще, я вважаю. Дуже хочеться муніципальний транспорт. Дуже хочеться. Побольше муниципальное, и чтобы двойки ходили, не такие разбитые, а такие нормальные. В свою чергу водії транспортних засобів готові виконувати умови меморандуму. Сьогодні вийшли ми на маршрут, люди задоволені дуже, по 5 гривень їздимо. І поки водій розповідав про дотримання умов, тут же і розколовся. Не задоволені? Так йдіть в тролейбус. Незадоволена є жінка, одна я зараз висаджу весь автобус. Полтавці розповідають, навіть після домовленостей водії і кондуктори продовжують хамити. Вже так чесно достало хамство, хамство кондукторів. От сьогодні на стару жінку накинулася з матами. Я зробила зауваження, що при дитині ругається матом. Коли я і ще одна жінка вступилися, то вони почали хамити нам. Як далі будуть розвиватися стосунки перевізників з полтавцями, покаже час. Ірина Щербак, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний». Переносили та так і не провели. У Полтавській міській раді відкрили засідання 23-ї позачергової сесії. Не дійшовши до розгляду порядку денного, засідання перенесли на 3 години, потім ще на годину і потім до наступного понеділка. У чому причина таких ходів депутатів, дізнавалася Ірина Щербак. Кількість зареєстрованих депутатів дозволяє розпочати пленарне засідання. 32 з 42 депутатів зареєструвались. Секретар Полтавської міської ради Олександр Шамота відкриває 23-ю позачергову сесію. На ній обранці мають розглянути одне питання – щодо закупівлі нових тролейбусів за кошти ЄБРР. До затвердження порядку денного почали виступати депутати. Обговорювали транспортний колапс, котрий тривав 5 днів у Полтаві, та шукали винних у ситуації. У мене велике питання. Чи є взагалі в місті в нашому влада, коли керує містом не влада, а перевізники? Скажіть мені, будь ласка. І в мене велике питання до фахового рівня тих очільників, які зараз сидять в тих кріслах. Будьте послідовними, не займайтеся популізмом. Батьківщина, яка не приходить виключно засідання по підвищенню вартості проїзду, довелося вчора
як голові комісії бути між молотом і наковальним. І ми вирішили цей транспортний колапс спільними зусиллями. А ви відсторонились. Це ваша відповідальність. В тому, що 4-5 днів транспорт стояв. Перед загалом виступив і заступник міського голови з питань ЖКГ Олексій Чепурко. Він закликав відкинути всі звинувачення і продовжувати працювати. Я дякую депутатам, що вони відкинули свої політичні ці амбіції. Але наголошую, що процес цей триває. І з перевізниками далі треба говорити. Висловивши свої думки та невдоволення одне до одного, депутат міськради Андрій Матковський неочікувано запропонував оголосити перерву. Депутати підтримали. Проведення перерви до 14-ї години. О 14:00 кворум не зібрався. Засідання перенесли ще на годину. Шановні депутати, у нас зареєстровано 17 депутатів в залі. 18 депутатів. Кворуму немає. Пропоную оголосити ще на годину перерву. А тим часом в кулуарах міськради ходять розмови. Перенесення сесії пов'язано з судовим засіданням щодо поновлення Олександра Мамая на посаді мера, яке паралельно відбувається в Києві. Аби в разі задоволення позовної заяви екс-мера повторно відсторонити його від посади. О 15:00 депутати зібрались. Проте Андрій Матковський знову вносить пропозицію перенести засідання. Депутати підтримали. Є пропозиція оголосити перерву сесії до понеділка 14 години. Саме на 14 годину понеділка перенесено і оголошення рішення суду щодо позовної заяви Олександра Мамая. В інтерв'ю Андрій Матковський підтвердив інформацію. Перенесення сесії таки пов'язано з судовим засіданням у справі екс-мера. Хочемо, скажімо так, проконтролювати, яке рішення прийме суд. І депутати міської ради, ще раз підкреслюю, абсолютна більшість, я впевнений, що не менше, ніж 30 депутатів, сьогодні готові знову проголосувати і підтвердити своє законне рішення про те, щоб відправити в відставку міського голову колишнього Олександра Мамая. Продовження історії буде в понеділок. Ірина Щербак, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний». Депутати проголосували за дату інавгурації. Верховна Рада України призначила інавгурацію новообраного президента Володимира Зеленського на 10 ранку 20 травня. Сьогодні під час пленарного засідання депутати розглянули це питання за скороченою процедурою. Загалом на голосування висунули 7 проєктів постанов про дату інавгурації. 3 із них пропонували провести інавгурацію 19 травня. Саме на цій даті наполягав новообраний президент Володимир Зеленський. Депутати розкритикували ініціативу Зеленського, зокрема через те, що цього року саме на 19 травня припадає День пам'яті жертв політичних репресій. Окрім 19 травня були запропоновані інші дні, а саме 17, 20, 26 і 28 травня. Голосували депутати за кожну постанову в порядку її представлення. Перші дві, в яких пропонували провести інавгурацію 19-го, не набрали необхідної підтримки нардепів. Третю голосували за постанову на 20 травня. Рішення підтримали 315 парламентарів. За конституційна більшість. Отже, ми прийняли проект постанови 10272. Дату інавгурації треба узгоджувати з обраним президентом України. Обраний президент України Володимир Олександрович Зеленський назвав 19 числа 11:00. За цю дату я й проголосував. Але парламент вирішив по-іншому, і це порушення регламенту. Я проти порушення закону, але голосував і за 19-те, за 11-ту годину, і за 20-го, щоб зупинити цю вакханалію, коли президент, який обраний, не може ніяк вступити в свої повноваження. Чи отримують люди квартири? Це головне питання, яке турбує ошуканих полтавців більше 10 років. Інвестори та депутати міської ради зустрілися, щоб домовитися, як діяти далі. Нагадаємо, у 2007 році Полтава-Будінвест почав зводити багатоповерхівку. Будівництво зупинилося, представник зник. Забудову мали ввести в експлуатацію в третьому кварталі 2018 року. Та з того моменту на об'єкті роботи не проводилися. Люди разом з адвокатами шукають справедливості. Деталі знає Марина Покщина.
Починається зустріч із розповіді ошуканої полтавки Любов Наливайко. Вона показує стару газету, де стаття 10-річної давності. У ній написано, що Андрій Матковський обіцяє людям вирішити їхню проблему. Ми спілкувалися з міським головою. Щоб дуже не затримувати, я читаю. Хочу запевнити вас і ті сім'ї, які інвестували свої кошти в квартири на Боровиковську, 11, ми сам на сам з вашою проблемою вас не залишимо. Обов'язково допомагати. Допомоги люди від Андрія Матковського не отримали і упродовж наступних 10 років. Далі адвокат Євген Бова розповідає, які шляхи вирішення цієї проблеми існують та хто має цим займатися. Адвокатські запити я надавав відповідні структури і служби. Значить, кожен вищий орган, починаючи від законодавчого і відповідний комітет Верховної Ради, адміністрація президента і відповідний кабінет міністрів надали одну відповідь, одностайно, що це повноваження органу місцевого самоврядування. Євген Бова спілкувався із інвестором, який погодився добудувати цей будинок. Це Сергій Іващенко, який очолює домобудівельний комбінат. Підприємець готовий дати людям квартири в уже зданій будівлі у мікрорайоні Садовий. Узамін на майнові права цього будинку. Утім, до цього часу відкрита кримінальна справа. За словами адвоката, люди, які вкрали кошти, намагаються затягувати час. Роблять це для того, щоб вийшов термін і справу закрили, розповів Євген Бова і про досвід колег з інших міст, які успішно вирішували подібні проблеми. Обговоривши усі моменти, домовились, що представники з міської ради будуть шукати ділянки, де не потрібен аукціон. Перший заступник міського голови Андрій Лямін пообіцяв людям, що робити це будуть якнайшвидше. Після цього будуть обговорювати умови із представниками забудовника. Марина Покшіна, Сергій Лещенко, телеканал «Центральний». Зірковий час – так назвали всеукраїнський фестиваль-конкурс молодих талантів. Прийшов він у будинку культури залізничників. Участь взяли понад 350 учасників. Сьогодні ж нагородили переможців. Наш телеканал був головним інформаційним медіапартнером гала-концерту фестивалю. Як він пройшов, бачила Марина Покшіна. Почався гала-концерт о 13-й годині. Першими на сцену вийшли члени журі. Вони привітали переможців та учасників, побажали всім творчих успіхів у майбутньому. Хто вірить у те, що ви завтра вийдете і підкорите найбільші і найкращі вершини нашого мистецтва, і за те, що ви підкорите і презентуєте нашу Україну на всіх рівнях, яких тільки можна презентувати. Дякую нашим організаторам, дякую тим, хто до нас долучився, дякую тим, хто сьогодні в глядацькій залі. І, звичайно, найкращі оплески на адресу тих, хто сьогодні вийде на гала-концерт і отримує найкращі нагороди. Першим номером гала-концерту став грузинський танок від Народного аматорського театру «Гармонія». Наступними свій номер показали учасники квартету «Пісенне джерело» із Чорнух. Співаки виконали українську народну пісню «Ти підеш горою». Дар'я Нагорна – учасниця одного з танцювальних колективів, який сьогодні став лауреатом. У ньому вона займається майже 3 роки. Дівчинка ділиться, це не перший конкурс у її житті. Вона разом з іншими танцюристами об'їздила багато різних міст України. Ми не знаємо, який у нас зараз результат, але я думаю, що у нас буде супергарний. Нас Анна Костянтинівна дуже хорошо підготувала, я думаю, що ми виграємо. Наступним на сцену виходить артист Юрій Полуношний. Він демонструє цирковий номер «Еквілібр на моноколесі». Серед глядачів у залі Саїд Кирпичніков. Хлопець ще вчора був учасником фестивалю. Утім, йому стати лауреатом у цьому році не вдалося. Учасник розповів, чого, на його думку, йому не вистачило. Мабуть, мало займався. Я думаю, більш вокально, мабуть, я трохи не дотягнув. Мені дуже подобалось, як поють дівчатки. Це дуже круто. Дуже складні пісні брали в цьому році. Усіх переможців нагородили кубками, грамотами та пам'ятними подарунками. Закінчився концерт о 16-й годині. Марина Покшіна, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».
У Лелюхівці Новосанжарського району днями відзначили День села. Місцевих жителів привітали святковим концертом. Він тривав більше 2 годин. Мистецькі номери присутнім дарували місцеві аматори, діти і дорослі. Звучало чимало українських народних пісень та музичних творів військової тематики. Також жителям вручили грамоти і подарунки. Народний депутат України Артем Вітко подарував лелюхівцям 2 бензинові мотокоси. Завершили дійство святковим фейерверком. Шановні жителі села Лелюхівка та гості сьогоднішнього свята, маю честь вітати вас з сьогоднішнім святом від Артема Леонідовича і від всієї нашої команди. Буваючи в вашому селі, спілкуючись з людьми, ми побачили, що ви дуже-дуже чудові. Їдучи вулицями, видно охайні будиночки, чисті вулиці. А що, про що свідчить розвиток інклюзивної освіти дошкільної у вас? Це вище всяких похвал. І от для того, щоб у вас і надалі підтримувалась чистота, для полегшення праці ваших комунальників, від Артема Леонідовича є подарунок 2 бензинові мотокоси. Нова державна служба, про неї розповіли у Полтавському національному технічному університеті. Там провели захід, де розвіяли міфи, розказали про переваги та особливості роботи на державній службі. Деталі у сюжеті. Зі вступним словом виступив директор навчально-наукового інституту фінансів, економіки та менеджменту Полтавського національного технічного університету Володимир Гришко. Надзвичайно актуальна тематика. Надзвичайно потрібний і нужний захід. Мені дуже приємно, що у нас є кафедра, яка готує магістрів державного управління. Заступник начальника міжрегіонального управління Національної державної служби Артем Тимощук розвіяв міфи, які склалися в суспільстві за короткий час, та розказав про переваги державної служби. Наприклад, такі випадки можуть бути, якщо працівник пішов декретну відпустку і було оголошено конкурс на вакантну, але декретну посаду, то такий договір є строковим, це вимога прописується. Державна служба в Україні – це професійна діяльність осіб, які займають посади в державних органах щодо практичного виконання завдань і функцій держави. Одержують заробітну плату за рахунок державних коштів. Ці особи є державними службовцями і мають відповідні службові повноваження. Анастасія Карнаух, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». Церковні баталії чи можливий розкол Православної церкви України та втрата Томосу? На ці питання відповів патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Він зустрівся з журналістами та спростував слухи навколо останніх подій Української Православної церкви. Спілкування з пресою відбулося в резиденції патріарха. Там побувала і наша знімальна група. Своє звернення до всієї Української православної пастви патріарх Філарет напередодні опублікував на своїй сторінці Фейсбук. Там він звинуватив засоби масової інформації щодо негативу, який розповсюджується навколо нібито відновлення Київського патріархату, що, за його словами, направлено на розділення Української православної церкви. Аби спростувати цю інформацію та розповісти свою правду, він запросив пресу до діалогу. Розповів, інформація про те, що Київський патріархат треба відновлювати, неправда. Він вже існує. Але на рік його хочуть знищити. Антиукраїнські сили, які борються з Українською автокефальною церквою вже майже 30 років. Оцю церкву і хочуть знищити. Але яким чином знищити її? Своїми ж руками. Московський патріарх, який бореться зі мною уже з 1992 року і не може перемогти, тепер взялись за це свої сили.
Філарет пояснив, раніше відмовився від Київського патріархату на вимогу Вселенського патріархату, аби провести собор та отримати томос про автокефалію, адже Українська православна церква в статусі патріархату не могла бути в складі Константинопольського. Для отримання томосу треба було стати Київською митрополією. Тож Філарет наголосив, що відмова від патріархату була ситуативною. Наше завдання – зберегти єдність Української православної церкви, зберегти Київський патріархат, але зберегти його тільки в Україні поки що, тому що ми отримали томос як Київська митрополія. Патріарх Філарет говорить, пішов на умови Вселенського патріархату заради отримання томосу. Він не подавав свою кандидатуру на посаду предстоятеля та згодився на підписання архієреями свідчення про припинення дій Київського патріархату. Натомість була досягнута домовленість, що предстоятелем буде митрополит Епіфаній, але керівництво церквою в Україні буде продовжувати патріарх. З Епіфанієм і президентом, а й з архієреями всіма на архієрейському соборі, що після отримання томосу я як патріарх буду керувати церквою всередині України, а назовні буде представляти цю церкву митрополит Епіфаній. Така була домовленість. Ця домовленість, за словами патріарха, порушена та не виконується на ділі. Таким станом речей він незадоволений. Каже, довладдя в церкві може призвести до негативних наслідків. Водночас виступив за проведення помісного собору ПЦУ, аби внести зміни у статут церкви. Які саме зміни до статуту ПЦУ буде пропонувати для ухвалення на соборі, не сказав. Але наголосив, будуть внесені необхідні зміни, які будуть корисні для розбудови Української православної церкви. Марина Покшіна, Ольга Соломаха, телеканал «Центральний». 15 травня по всій Україні пройшла акція «Відповідальний пішохід». Для того, аби закликати пішоходів бути уважними під час переходу проїзної частини, почали захід з вулиці Івана Мазепи, 8. Акція «Відповідальний пішохід» покликана привернути увагу громадян до дотримання правил під час переходу проїзної частини. Ця акція покликана привернути увагу мешканців кожного міста до проблеми правопорушень, пов'язаних із пішоходами, а саме із переходом дороги у невстановлених місцях. Перед пішохідними переходами були нанесені спеціальні надписи «Візьми дитину за руку», «Зніми навушники», «Сховай телефон», «Велосипедист», «Подивись» та інші. Їх намалювала патрульна поліція з громадськими організаціями та активістами, щоб акцентувати увагу пішоходів на русі транспорту та закликати їх бути уважними на дорозі. У нас в школі є волонтерський загін «Позитив». Ми разом з інспектором руху долучилися до акції «Зупинись пішохід» і малюємо трафарети. За порушення правил дорожнього руху пішоходами та велосипедистами оплачуватиметься штраф у розмірі 51 гривні за статтею 127 Адміністративного кодексу України. У нашій школі був тиждень безпека руху. Залучались в молодших класах такі квести, ігри та ми розповідали їм, які можуть бути травми. У день акції надписи були нанесені на тротуарах по вулиці Калініна, Шевченка, Соборності, в центрі, а також біля площі Зигіна. І так роблять неодноразово. Патрульна поліція міста планує наносити попереджувальні надписи по всій Полтаві. Анастасія Карнаух, Сергій Голоба, телеканал «Центральний». В Україні вже 13 років святкують День вишиванки. Цей день відзначають у 3-4 травня. Перший пік популярності вишита сорочка пережила саме 100 років тому. Про історію вишивки на Полтавщині розкаже Анастасія Карнау.
Моду на вишиванку у поєднанні з європейським костюмом започаткував письменник Іван Франко. Саме з 19-20 століття вишиванки поступово стали частиною не тільки ділового, а й повсякденного стилю. Історик Катерина Штепа каже, що на Полтавщині популярним мотивом була ламана гілочка. Фарбувалися вишиванки природними фарбами. В основному використовували пастельні кольори. Вишиванки на Полтавщині вишивалися білим по білому. Дуже часто вони декорувалися вирізкою, а також мережкою. Виколювання була така техніка, іноді цілий рукав покривався такими от вирізаними візеруночками. Вишиванка – це в першу чергу спідня білизна. У жіночих сорочках назовні випускали лише рукава і край подолу. А у чоловіків на сорочках були вишиті груди, бо вони носили свити, де руки були сховані. На Полтавщині найбільш популярними були коноплі, з яких ткали вишиванки. А от заможні родини могли собі дозволити сорочки із тонкого парадного льону. Сорочку шили широку, рукава теж намагалися зробити як можна більш широкими, для святкових сорочок особливо, для того, аби додати дівчині об'єму. Худі дівчата вважалися хворими, і тому намагалися одягу надати таких форм. Свято вишиванки проводять для того, аби популяризувати українську культуру та традиції. У цей день кожен охочий може одягти вишиту сорочку та піти в ній на навчання чи на роботу. Як показує досвід, у це свято люди завжди усміхнуться. Усміхнені та піднесені, адже стародавній одяг має своє особливе значення та символіку. Сьогодні співробітники телеканалу «Центральний» зробили свій власний челендж «Прийди на роботу у вишиванці». Цілий день наполегливої роботи, проте з добрим гумором та в гарному одязі. Різноманіття кольорів на вишитих сорочках рясніли серед кореспондентів, ведучих, звукорежисерів і студійних працівників. А ще встигли зробити спільне фото у народному вбранні. Я пропоную, і мабуть це дуже правильно, що любити тільки треба не тільки через вишиванку або якісь такі зовнішні прояви, але дійсно любити, працювати для власної батьківщини. Анастасія Карнаух, Сергій Лещенко, телеканал «Центральний». Мазепа у вишиванці, пам'ятник на Соборному Майдані, тепер у новому убранні. На гетьмана одягли вишиванку. Два тижні і задум реалізовано. Зробили це до Дня вишиванки. Деталі знає Анна Рожін. Площа на Соборному Майдані. Пам'ятник українського гетьмана Івана Мазепи поки що у звичному для всіх вигляді. Але цього дня на нього одягнуть вишиванку. Ідею запозичили у львів'ян, реалізовують свободівці. У Полтаві головним ініціатором став Юліан Матвійчук. З товаришами він замовив автовишку, щоб спочатку зняти заміри, а потім і урочисто одягти гетьмана. Нам здалося, що давайте робити і наші полтавські пам'ятники живими, з ними комунікувати, їх отак от в тому числі і наряжати. Тому така ідея прийшла десь тижня два назад, почали її реалізовувати, залізли, поміряли його, потім моя мама, яка займається постійно пошивом, там і мегапрапор вона шила також, там величезний червоно-чорний, і прапори всі наші на акції. І вирішила, що вона також зможе пошити таку мега-вишиванку. Вбрання – не повністю вишивка. Манжети на рукавах – вишита стрічка. Спереду – імітація вишивки, а точніше вручну намальований орнамент. Задоволена, що прийшлось впору якраз нашому гетьману, тому що дуже переживала, була тільки одна примірка, тому що це дуже важко, взивати вишку потрібно. Ми не вишивали, самі розумієте, це дуже важко. Імітація вишивки розмальовували пастелью, карандашами, ну і стрічка нашита. Зробили це вперше і спеціально до Дня вишиванки. На пошиття сорочки пішло близько 6 метрів тканини. Довжина – 1 метр 20 сантиметрів, ширина – 3 метри. До роботи долучилося 9 майстрів. Убрання на пам'ятнику висітиме один день. Завтра зранку, 17 травня, її знімуть. Тож у полтавців є час, щоб зробити фото. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». Цікаво, чи стане ця акція традиційною. Дізнаємось з вами через рік. А я поки що не прощаюся з вами. Попереду рубрика «Актуально». Не перемикайте.